У їхніх будинках жили окупанти. Ховаючись від Збройних сил України, копали прямо під житловими будівлями підземні поверхи. Там робили кімнати і облаштовували їх краденими меблями. У Чорнобаївці селяни, які повернулися після її деокупації додому, побачили, що росіяни жили у їхньому хліві. А ще бункер умеблювали шафкою і тумбочкою їхньої свахи. Тікаючи, залишили українцям послання. І з деталями усього цього Анжела Слободян. Аеропорт околиці села Чорнобаївка – все в окопах. Під час окупації рашисти ховалися від влучних ударів ЗСУ не тільки в полях, а й рили окопи прямо під житлом. У будинок біля залізничної станції Чорнобаївка Наталя з чоловіком повернулася після деокупації. У городі замість городини – окопи. Що в садку, які окопи поробили. Боже, там ще й двері, а там можна спускатися? Комфортно окупантам було і в хліву. З крадених речей облаштували житло, сушили речі, обігрівалися, їли, а спати спускалися у підземелля. А вони кого будуть тут собі построїти? Тут не було цієї хати. Воно полотенце висять. Це вони бесідку десь розібрали, люстру все ціпляли. У будинку все знищене та пограбоване. Обрізали все, що скатлалося, тут котел висить. У підлозі вхід у побудоване окупантами багатокімнатне підземелля, облаштоване сваханими меблями. Боже, це вони хату ще одну свахи построїли. А чим вони копали? Боже, тварі, піною позадували. І там ще комнати? Там аж за поворотом комната. Це просто... Туда 7 метрів 10 длиною. Вон прямо свахана тумбочка. Боже мой. Вертай. Оцю сваханку, кухонний шкафчик. Угу, Боже, поли поділені. Це просто жесть. Це... Плитами перекрито. Коли тікали московити, залишили напис у шафці – послання господарям. А ось подружжя з Любомирівки, коли повернулись додому, свій підземний поверх перегородили, аби не було спокуси роздивлятися, допоки сапери не перевірять підвали. Це яма, що вирита, а що вони там хотіли робити, Бог їх знає. Анжела Слободян, Максим Проткун, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».